Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Русские, привет! Фальштарт. Ой, загорілося. Ой, як добре. За що мені це все? Я альфа і омега, за моєю спиною тепер лиш пустота. Друзі, традиційно прошу кожного з вас так по черзі розказати, де ви зараз служите, чим ви зараз займаєтесь. Ну, щоб просто познайомити з залом, можливо, хтось не знає. Давай, Степан. Командир роти безпілотних систем, командир підрозділу Даркнот 412-го полку Німезіс. Командир взводу БПЛА. Робимо, убиваємо підарів. Командир екіпажу ударних БПЛА, теж прикомандировані до 426-го окремого батальйону морської піхоти. Я солдат. 300-й. Я вам спочатку поставлю ті питання, які вітають в просторі, які нам ставили в інтернеті. Деякі з них можуть бути тупі, тому вибачте одразу наперед. Ну, як завжди. Да. Дякую за цей чудовий початок. Так, ну перше, напевно, це по творчості. Як вам краще твориться, коли ви на війні чи коли ви віддаляєтесь від війни? Віть, тут до всіх питання про пісні, до тебе про гумор. Ну, типу, коли я був на війні, просто я не займався гумором. Ти коли воював, ти взагалі нічого не робив? Не випускав, не писав нічого? Взагалі нічого не робив. Ні, я маю на увазі в гуморі. Ти зупинив творчість повністю? Ну, так, зупинив. На стоп поставив. Я ж був там період в житті був, що я був в медійці бригади. Так. Ну, мене туди направили, типу. Це наказ був. Уважаємої людини, я не міг дати задню, типу. Да. Але потім, типу, я перевівся, типу, в нормальний бойовий підрозділ. А чи змінилась твоя творчість, яка була до війни і після поранення? Так її поки що нема. Добре. Андрій, теж питання, де краще твориться? В тилу, ясно, що там нічого не попишеш, є чим зайнятися. Є деякі артисти, які теж служать в лавах ЗСУ, і вони кажуть, що це навпаки надихає. Я тому і ставлю таке питання, що, можливо, ти там щось береш, потім повертаєшся і пишеш якусь пісню про це. Та чорт його знає, ну що там може надихати? Робота і робота. У мене навпаки. Тобто я на війні зустрів, по-перше, побратимів, людей з надзвичайно ідеалістичними, чистими поглядами, і вони реально надихають. Ти на них дивишся. Звичайні люди, да? У мене там є побратими, там мій козак Барс Максим. Ну, худенький такий хлопчина, там в АТО воював. Ну, ніколи не скаже, що він там, не знаю, убійця якийсь. Але козак робить суперхоробрі речі. Ну, типу, загалом ми вже навалили «Будь здоров» за цей весь період, і такі люди надихають. От їх внутрішня суперпотужна енергія, ти дивишся, і ти розумієш, що я проїжджаю навпаки, коли от в цивільному житті ти знаходишся, ти розумієш, що дуже багато хитрих просто людей. Хтось петляє, хтось щось вигадує, а це просто чиста, не знаю, Божа енергія. І ти на них дивишся, і мене це особисто от надихає. Хочеться про щось таке говорити, в щось краще вірити. Тобто поруч з ними мені світ здається кращим. Дякую. Сіджик. На війні, так. Да. Саня за мене вже все сказав. У мене ж творчість про війну, то звісно, що на війні. Треба проживати ці моменти, а потім вже можна писати.
Як до вас поставилися побратими, коли ви тільки потрапили в свій підрозділ? Тому що в підрозділ прийшли зірки. Як ставлення зараз? Та я ще до сих пір, знаєте, постійно в стані доведення, що ти не тільки музикант, а що ти можеш побудувати серйозні процеси, нанести серйозну шкоду ворогу. І буквально там ми зараз буквально там 5 місяців, як потрапили в полк Німезіс, і знову, знаєте, як шлях заново. Ти маєш довести колективу, що ти дійсно вартий поваги. Плюс ми масштабовували свою історію. Ну і знову, якби приходиш сюди, треба доводити результатами. І, в принципі, ми зараз так качнули тему з перехопленням шахедів, типу, і це не дуже виходило взагалі в усіх інших спецпідрозділів, взагалі в Сил оборони. І ми знову, скажімо так, вже на 4-й рік війни завойовуємо повагу своїми результатами. Ну і вже, знаєш, відношення не як до музиканта, а вже як до командира роти, який має виконувати задачі. Десь можуть позвонити Піздюлін, виписати, вибачте, ну, тому що це армія, тут все згідно, відповідно. У цей момент ти кажеш, що тобі треба доводити, що ти не тільки співак, а ще й реформатор. Це твоє внутрішнє, чи це від побратимів таке ставлення до тебе? Ні, від побратимів взагалі все ясно. Ми з ними вже декілька років воюємо, типу, там нічого не потрібно пояснювати. Але коли ти приходиш там в нову структуру або починаєш займатися якоюсь новою справою, та коли ти приїжджаєш взагалі на якийсь новий напрямок, ну, типу, всі ж убійці, типу, там ЦСОА приїхало, там ССО, там 3-я штурмова, там Азов. Андрій, як в тебе? В плані доказувати, що я не верблюд? Ні. Ставлення, ти з'явився в підрозділі, і тебе побачили люди такі, о, це ж бумбокс. Ну, було таке? Щось вже минуло давно, а щось і досі триває. Досі є люди, які, ну, це, я маю на увазі, ти зустрічаєш нових людей, да, і вони дивуються? Ну, жарти однакові тривають роками, це нормально. Які жарти, наприклад? Єбать, це ж бумбокс. Або це ви, особливо від людини, яка з тобою вже живе 3 роки. Це ви, заїбав. Ну, А ти не робив таку штуку, що ти сидиш, можливо, люди там не знайомі, ти береш гітару, починаєш грати, люди такі, ніхуя. Я не вмію грати на гітарі, я би взяв, але... Сіджак, як в тебе? А я ж почав займатися музикою вже на війні. Ні, ну я маю на увазі, що ти артист, ти творчий, все одно, ти робиш музику. І є твої побратими, вони такі, ніхуя, ти музикант. Не більше підйобують, чим ніхуя, Більше ти підйобують? музикант. Да. А тебе теж підйобують, так? Да? Віть, як було в тебе? Тобі, можливо, складніше, тому що ти з гумором дуже тісно пов'язаний. Я розумію, що прохання пожартувати були часто. Та ні, насправді прохання пожартувати не було майже ніколи, типу. Але, коротше, ну, типу, от я коли переводився от в цей бойовий взвод, типу, свій, я, типу, там, ну, кажу, в мене дуже велике бажання, типу, я буду їбашити на всю катушку. Там, якщо будуть якісь потреби у взводі, я буду їх там закривати, у мене є там якась медійність, там, типу, якийсь там набір підписників, можу там якісь збори робити, закривати. Мені сказали, ні, місць нема. Я кажу, ну, блядь, хоча б тоді з вами тренуватись там буду. Я кажу, ну, тренувати ще окей. І, коротше, я кожен день теж мав доводити, типу, що я достойний. Бо в мене така, типу, плюс-мінус елітна спеціальність була. Не FPV-шник. А тут, мабуть, FPV-шник. А хто серед нас FPV-шник взагалі? Тут, по-моєму, FPV-шників немає, ні? Нема. Та що, блядь, я FPV-шник? Що? Це що, соромно чи що? Я вам Віті розповідав якраз, що я із тих людей, коли мені на початку видали зброю, саме автомат, який думаєш, що за хуйня? Ну, серйозно. Ну, тобто, от в мене просто зовсім по-іншому. Типу, от якраз в дронах я розбираюсь дуже, якби, достойно, і мені за це не соромно. І ми загалом за війну набили вже стільки росіян і техніки, і всього. Тобто у нашої групи більше 300 уражень техніки. Тому
багатьом козакам ми ділились технологіями, ми постійно створюємо нові технології. Зараз ми створили систему оптичної там стабілізації, яка тримає дрон ідеально в позиції по горизонту на висоті до 800 метрів. До нас навпаки всі приїжджають і кажуть, чудаки, як ви це там робите? Ну і ми ділимось і розповсюджуємо там технології у війську. Там МІЛ-ЄЛРС там тільки з'являвся, ми там купували компоненти і відправляли бригадам, розповсюджували МІЛ-ЄЛРС. Завдяки МІЛ-ЄЛРСу ми реально змогли утримати фронт, бо це така була магія, як обійти ворожий реп. Ну, тобто, і тому дрони настільки себе ефективно показали за цей весь час, що, мені здається, тут не потрібно соромитись. Вы тоже поняли, півічники класні. Ну, насправді класні це піхота. От я завжди, коли дивився, знаєте, скажу так, ми їм просто намагаємось всіляко допомогти. Реально герої війни – це піхота, люди, штурмовики. Я коли дивлюсь це все постійно там під час трансляції і розумію, що ми маємо там зробити все можливе, щоб хлопці мінімізували взагалі свій контакт з ворогом, це просто надзвичайні люди. І вся слава, все їм. Ми допомагаємо. Ти, звісно, провокатор. Чого? Півішники. Так а що сказати? Так вони і так всі підписані, скоріш за все. Оформити платну підписку? Ну добре, зараз передам. Оформлюй платну підписку і допомагай створювати актуальний контент. Дякую. Питання до усіх. Чи були у вас хейтери або люди, які підходили вам в підрозділі і казали, що їм не подобається ваша творчість? Ну, казали там, пісні таке собі, але людина ти клас. Прям хейтерів? Були такі чуваки, один такий чувак був, звісно, піздець, В війську, насправді, є трошечки така каста людей, трошечки токсичних, прям не трошечки, там, дохуя токсичних. І, коротше, от був один такий чувак, і він, постійно мене, казав: Вітя, будь ласка, ти можеш зайти до нас в кімнату, там ми жили, на одному поверсі, можеш зайти в кімнату, там, привітати мого друга з днем народження? Там, ми купили торт, ти просто зайдеш, він твій фанат, він тебе там любить, там, піздець, йому буде дуже приємно. Я, заходжу туди, а там ще такий, скажеш йому: вітаю тебе з днем народження, підарас. Я йому кажу: вітаю тебе з днем народження, підарас. Коротше, і від цього моменту починається, якась прожарка, знаєш? Тобто, на мене всі починають накидувати, і, знаєш, чекать, як я буду відбиватись, від них, знаєш. І я всім даю теж піздюлей, мені сиплять піздюлей, коротше, там щось, підйобить, бо, за мною є якась, там, медійна, там, історія. І тому на мене там легше, накидувати, ніж, просто на людей, які просто, хуй пойми хто. Сидить, там чувак, там, нормальний, але, я ж не знаю про нього нічого, абсолютно ніякої інформації. І у них ще був такий байт, отакий, жарт у них, казали: ми думали, ти смішніший. Оце, така штука. Ми думали, ти смішніший, так. Красавчик. Красавчик. А зато я не FPV-шник. Я теж. Думаю, що війна закінчиться, це буде найголовніша тема. Андрій, як в тебе? Чи були люди, яким не подобається твоя творчість, які тобі казали про це? Або якось, можливо, тебе коригували, казали: Андрюха, тут треба інакше співати. Та всім пофіг, чувак, всім пофіг. Боже, який скромний. З'являється якась відома людина, якийсь час перший це всім цікаво, потім він просто виконує свої задачі, або він їх виконує добре, або ні. Перший час це всім цікаво, там дзвінки додому: ой, дивись, я з ким, не переживай, якщо цей придурок зі мною, то зі мною точно нічого не станеться. Це про ті, хто знає тебе. Якщо тебе хтось не знає, там є певний відсоток хейту в соцмережах, а де ти там служиш, а що ти піаришся, перестань і так далі. Але
кількість людей щирих і людей, які вболівають за тебе і допомагають, настільки кратно більша, ніж там один, два, три людини, які чомусь не вірять. Вони на щось ображені. Ну, буває, різні люди. Взагалі українцям важко зрозуміти, що хтось може виконувати щиро покладені на нього або взяті на себе обов'язки. Ну, це чомусь багатьом людям важко повірити в це, що ти можеш справді робити роботу цю і ще десь встигнути, сходити на двіж. Ну, не знаю, коли сидиш, мабуть, на канапі вдома, то здається, що і всі так. А якщо хто справді працює, робить щось, волонтерить, неважливо, робить свою роботу і розуміє, що це нормально, то з цим все окей. Люди кажуть, ну окей, чувак, а що ти там робиш? Ти їм граєш? О, до речі, те, що і ви питали. А ти там граєш? Ну да, в нарди граю. І то коли, Ми зараз повернемося ще до теми хейтерів, але просто це буде в тему. Написали питання, запитайте Хлевнюка, як йому бути російською ціллю, бо всім відомо, що Росія б'є по критичній інфраструктурі. Хорош. А давайте зараз одразу і вже остаточно цю тему закриємо. Те, що в заголовки потрапило критична інфраструктура, це не значить, що тобі дали критичну інфраструктуру України. Да? Це значить, що в певній, наприклад, культура, є ланка, де тебе можуть вважати критичним. Тобто ти можеш забронювати якусь невелику кількість людей. Себе, звісно, що я не бронюю, бо я є чинним співробітником. І виїхати за кордон, щоб зібрати ті кошти. Виїжджає гурт двічі на рік своїм коштом. Я пишу рапорт, прошу дати мені відпустку за свій рахунок. І виїжджаю замість своєї відпустки, виїжджаю на ці 30 діб за кордон. А команда моя, яка в той чи інший спосіб раніше працювала, ті, хто раніше займався виключно гастрольною діяльністю, намагаються, крім всього іншого, роботи по фонду, ще зробити тут логістику, продажі і так далі, щоб зібрати кошти на засоби, транспорт і багато-багато речей. Ми співпрацюємо дуже з різними підрозділами, як фонд. Це я, до речі, вважаю основною своєю діяльністю. Те, що ми виконуємо бойові завдання на фронті, це класно і корисно. Я пишаюсь своїми побратимами. Вони роблять більше, я менше. Тому за себе можу сказати, що я вважаю своєю основною діяльністю якраз забезпечення. Тому що там я кратно більше можу зробити, ніж як бойова одиниця, якою я теж являюсь, і виїжджаю там і працюю, коригую чи бомблю. Мені так здається. Супер. Дякую. Так, Сіджик, Єрмак, теж питання по хейтерам. Чи є хейтери в підрозділах? Або люди, яким не подобається ваша творчість, і які кажуть вам про це? Ти хочеш, можеш не відповідати? Да я сам себе хейтер просто. Каждый раз, когда пишу что-то, боже, что я написал? Поэтому, да. Думаю, все, я больше заниматься этим не буду, но каждый раз возвращаюсь к этому. Саш, як тебе? На початку війни, скажімо так, взагалі, я до повномасштабного вторгнення і я 25-го року, звісно, це трошки інші люди. І от коли я прийшов у військо все ж таки таке дуже чоловіче, дуже жорстке середовище, в якому ти або вспливаєш, або тебе схавають там. І на початку все рівно було таке, якби повага як до музиканта, але побачимо, що він покаже на полі бою, як він це буде вести все. Не було якихось таких критичних сильно моментів. Було, де просто, знаєте, чоловіча є така альфа-історія, де хтось тебе хоче поджати, десь показати більше свій авторитет, що він главній, серйозній. І просто доводилось справами доводити, що ти тут на цьому місці, ти тут виконуєш свою роботу і виконуєш її дуже достойно. І ти, знаєте, найголовніше, що ти доводиш саме для себе, що ти ростеш над собою, що ти сьогодні краще, ніж ти був учора. І я реально дуже задоволений тим шляхом, який довелось пройти.
в тому плані внутрішнього зростання. Тобто такий прокач, який я раджу пройти чоловікам у війську, це дуже важливо. Тобто це те, що робить тебе потужною, дійсно людиною, а нам, щоб перемогти в цій війні, нам потрібно більше потужних козаків, особистостей і загалом нації ставати потужною. Я от навіть зараз по відчуттям, до нас там часто приїжджають всякі світові ЗМІ, там, бо ми робимо деякі цікаві речі, і раніше я пам'ятаю, ну там не знаю, що приїхало The Time там, або New York Times, типу, напевно, я вже там, не знаю, плямами йшов в якомусь сенсі. Якийсь було такий комплекс меншовартості, можливо, в якомусь сенсі. А зараз я розумію, що ми робимо такі речі, які не роблять інші в світі. Тобто вони приїжджають до нас і намагаються дізнатися, як це в нас взагалі там вийшло. І стан інший став. І, відповідно, хейтери, ну, не знаю, типу, знаєш, коли... Ну, я пишу просто під чужим ім'ям, але, ну... Коли є результат твоєї роботи, то тобі є завжди від чого відштовхнутись, скажімо так. Добре, а навпаки, чи бували у вас якісь люди, які підходили і пропонували вам фіт? Ну, або людина приходить і каже, дивись, я написав пісню, типу, чи можеш ти її виконати? Віть, не відповідай. Да. Жарти ж теж, мабуть, приносять. Приносять якісь розклади, типу, дивись, у мене тут є шуточка. Ні, там бувають такі ситуації, що коли типу стоять два чувака, і один там щось, типу, щось плюс-мінус жартує, то другий каже, візьміть його в команду. А, ну да, це постійно. Постійна така тема, от у нас там побратим теж парить на всьому, беріть його собі. Або ми вже так втомились займатися цією дньою, ми навіть на підтанцовку підемо. Давай, бери бек-вокалістками нас себе там чи кимось, неважливо. Андрюха, візьми нас з собою, чесне слово, будемо поводитись нормально. Підтанцьовка бумбокс це сильно буде. А там така підтанцьовка по 2 метри. От такі чуваки, які з 14-го року воюють, знаєш, і хлопці, є у мене там, я люблю 2 побратимів дуже сильно, які ще, ну, повернулися з контрактів в Україну, порозривали контракти, бо були і в країнах третього світу, як інструктори, і повернулись воювати рядовими. І, ну, Андрюха, візьми, ну коли ж ти візьмеш нас з собою? Круто. Да, Сіджик, Єрмак, як у вас були фіти? Можливо, між собою, можливо, з кимось, можливо, пропозиція від когось? Я насправді взагалі зараз дуже складно вивожу музику, типу, тому що ну, багато саме військової справи і поки буде пауза. Складно поєднувати, коротше, 2 речі. Стосовно фітів, ну, звісно, знаєш, як в кожному колективі десь там десь на позиції щось там сталося, є якісь підйобчики, таке, звісно, стається. З Сіджиком якраз зробимо. Да, реально, ви робите фіт? Та... Чи ви вже зробили фіт? Бо ви так на мене подивилися, наче я не в курсі. Та ми з ним познайомилися півгодини тому. Так, Віть, питання від фанатів. Чи буде нова пісня в «Курва мать»? «Курва мать»? Да. Бляха. Ну, не хотілося б, звісно. Ну, не знаю, типу, подивлюсь. Може буде. Якщо це буде за величезний донат? За величезний донат? Типу, цей, як то, пончик, да? Поняв? Оплески! Ти був правий. Я теж не зреагував, але я буду сміятися, все нормально, я більш не буду. А зато у мене не було фіта з Бастою. Да. Ола! Хорош? Красавчик. Хорош. Є ще гумор в гуморівниці. Красавчик. Данило, дякую, що доєдналися. У нас зараз є актуальне таке питання. Чи можуть якось люди, які дивляться відео, вже зараз допомагати якось нашим військовим? Підкажіть, будь ласка. Так, Данило, розумію ваше питання, воно дійсно актуально. Всі люди, які дивляться, вони дійсно можуть допомагати. Для цього треба перейти за посиланням під цим відео і задонатити будь-яку суму на розсуд того глядача. Супер, дуже вам дякую. Без проблем. Бог з нами, Бог нас любить. А ми не любимо.
Чому більшість окопного репу російською мовою? Хто це сказав? Люди в інтернеті. Звідки це інформація? З інтернету. А, да. Ну, то така і відповідь. Ну, Ні, ну це, напевно, про Nord Division, да? Ні, Nord Division вообще топ. Але, до речі, вони... Це вокаліст? То мій тато. Ні, до речі, Nord Division до мене приходили, типу, ну, провідувати. То вони казали, дуже схвальні відгуки казали про Єрмака. Типу, прям казали, да. Тут ще дві людини. Що? Нормальна тема, але вони про інших не говорили про Саню, раз. все окей. Так, добре. Чи відчуваєте ви, коли людина пише про війну, яка не воювала? Та всім пофіг, братан. В сенсі, ви що постійно аналізуєте, хто що пише і хто... Ні, ну люди чують дуже багато пісень про війну. Не всі люди відрізняють... Люди, ви чуєте дуже багато пісень про війну? Я, наприклад, не чую якихось пісень дуже багато про війну. Я чую тільки своє відзеркалення. Люди пишуть про свої відчуття і почуття в тих чи інших, в якихось ситуаціях. Да? А то, щоб прям було багато пісень про війну. Пісня про війну – це щось на кшталт якогось радянського, не знаю, ну, розумієш, якоїсь оди. Ну, це, мабуть, пісня про війну. Хто її може написати? Мабуть, той, хто там ніколи не був. А те, що зараз пишеться, і те, як це подається, ну, це не про війну, це просто про свій особистий досвід, свої бачення ситуації і про мрії свої, да, люди пишуть. Ті ж навіть тут же от сидять люди, які читають, там, пишуть матеріал, він не про війну, він про людей, про побратимів, про те, що ти відчуваєш зараз. І це не обов'язково про війну. Просто навколо вона від неї нікуди не дітися. Вона, все наше життя з вами тепер в той чи інший спосіб мусить бути з нею пов'язано. Нею треба жити. Розумієш? Щоб вона скінчилася, треба жити нею. Інакше ми не можемо сховати голову в пісок. І коли ти напишеш пісню про війну, ну, типу, в сенсі, що це значить? Як це? Ну, як можна назначити самому собі щось про щось написати? Ну, це ж це неможливо. Це... Добре, звідси друге питання. Чи було в тебе за 3 роки якась пісня, яку ти почув, яка була написана в період повномасштабного вторгнення, яка явно про військові події або про почуття в цей час, яка тебе прям дратувала? Ти таки послухав і такий, та що за херня? Щось про спідничку, піксельна спідничка. Да. Якраз ми тільки перекинули нас з Бомбаса в Миколаїв. І я після цієї евакуації був трохи не в собі ще, і я зустрів ту людину в Одесі. Вихідні були, поїхали в Одесу. Був такий момент, коли так, поїхали в Одесу, треба випити пиво, бо щось уже, ну все. Відпросились, поїхали. І зустрічаю в барі цю людину, мене знайомлять. Автора пісні, так? Да, і я кажу, мужик, ти що, ну, в тебе взагалі все з головою в порядку? Каже, та чого ти, Андрюха, в мене там військові в кліпі, і це ж для того, щоб їх підтримати. І от це така от, і довелось людині, я не знаю, зрозуміла вона чи ні, пояснити, що тебе будуть бити просто за таку хрень. Ну, типу, яка піксельна спідничка, ти що, жартуєш? Люди втрачають руки, ноги, воюють, дівчата воюють, ну, штурмують посадки, дівчата, яка піксельна спідничка. Це мене дратувало. Але, може, треба зробити хоч невеличку, але знижку, тому що ця людина не є безпосереднім учасником події. Да? І вважайте, дуже важливо вважати, що ти несеш, і яке це може бути, мати відзеркалення на людей, які, ну, намагатися треба ставити себе на місце. Я розумію, що це важко, але треба намагатися ставити себе на місце тих людей, про яких ти будеш писати. Доповідь закінчив. Давайте те саме питання до всіх. Можливо, у вас є пісня, яка вас дратує, яка була написана під час повномасштабного вторгнення? В мене нещодавно був такий емоційний, скажімо так, вибух. Я зайшов в YouTube тренди, і там була пісня, я навіть, ну, не знаю, там, виконавця, якийсь молодий хлопчина, він такий якийсь український шансон співає, там щось «пий, пий, наливай». І мене це просто настільки просто емоційно винесло, тому що тут
взагалі не про пий, наливай, настільки хочеться відійти від цього стереотипу радянського, що хахли – це сало, водка, типу, і молодий хлопчина, там, я якби спочатку так агресивно відреагував, навіть думав йому написати, що будку наб'ю. Але потім просто розумію, що бачу, що він молодий, і видно, там якісь є продюсери, який просто накручує дитину, можна сказати, от робити такі речі, бо вони якісь аудиторії колхозні подобаються. От. І я якось так всередині вогонь погасив, думаю, невже українці можуть такі хавати і до сих пір бути хахлами. Типу, але думаю, потрібно. Я, до речі, іноді в ці моменти згадую Андрія Хливнюка. І думаю, він якось не хуєсосить нікого. Думаю, ладно. Бо потім скажуть, що офігівший Хливнюк знов наїжджав на когось, вже зіркова хвороба в нього в стадії розкладення. Але через тиждень відбувся оцей вибух якраз Андрія пісні, і вона стала на першому місці в Apple Music. Я думаю, боже, здорова нація, слава Богу. Віть, є що сказати на це питання? Ще раз, що? Чи є що сказати тобі? Чи є в тебе якась пісня, яку ти прям ненавидиш, вважаєш, що вона... Да. Ні, в мене є, які подобаються, наприклад. Там, от я топ-3 скажу. Зараз дасть щось. Щас давай. Ні, там чисто правда, чисто правда. Роздавай. Андрій, дай мені руку. Ти віриш мені? Так. Просто повір мені. Я тобі вірю, так. Значить, послухай. Бо більше я тебе поважаю, дуже і довіряю, так. 3 пісні. Значить, «Карта світу», «Пес-патрон». Тарас Боровок, «Байрактар». І Тарас Боровок, «Хаймарс». До речі, ти про фіти казав, Тарас Боровок пропонував мені в 22-му році фіт. І ти відмовився. І ти відмовився, так? Ну, понятно, зв'язочку хапнув, блін. Таким людям. Але це реально. Ми з ним перетнулися в Чернігові, в Окапівні, чи він був. Я був, він каже, клас, каже, давай фіт зробимо. Я кажу, пане Тарас, з повагою. Сіджик, в тебе є? Як ти відпетляв? З повагою що? З повагою що? Тут, мені цікаво. І задом на вихід чи що? Ні, з повагою він працював в центрі ІПСО Збройних сил України, тому я кажу, у вас класна робота, продовжуйте. Це працює, я уходжу туди. Заголовок. В програмі «Двіж» безсовісно, заздрощами зафачили крутого артиста. Та ні, насправді тоді це якось спрацювало, люди там вірили, байрактари навалювали дійсно, і там населенню це в якийсь час подобалось. У нас навіть радіо «Байрактар» з'явилось потім. А можна я скажу з цього приводу, що я думаю, неважливо, що стає популярним, успішним, важливо, що воно несе, да? Що хоче людина цим сказати. Да? Ми трошки цинічні люди, артисти, взагалі ті, хто пише, всі, хто займається творчістю. І в нас своя є цехові приколи, але вони не відміняють поваги. Тобто людина може в житті займатися більш крутою набагато, ніж ти роботою, і ти його поважаєш. І те, що ти можеш десь підстібанути когось, це не те, як показують там в жовтій, всякі в жовтусі, що ось вони там всерйоз один одного не люблять, чи там щось там женуть на нього. Це все прикол, тому що творчість – це альтер-его. І якщо навіть там один раз чи два я там написав в коментарях під ніком Білявка 2025 Ярмаку, що він алімий. Я з собою, до речі, переписувався під цим ніком. То це нічого не значить. А я так і думав, що там скривається якийсь мужик. Чортяка. Ти просто не треба було слати нюців. А оці? Та блін, нормальний дікпік, ти чого? Хорошо. А ти оцей весь, типу, монолог,
Ти це все Тарасу Боровку, типу? Ні, Щоб він раптом не обідився, щоби. Ми до програми зробили собі нотатки, і кожен свою заготовочку повинен прочитати. Я свою вже прочитав. Ну, ти повинен... Дивись, що таке інтерв'ю, особливо з такими людьми, я його знаю. Треба, щоб врешті-решт всі були козли, а ти білочка. О, і ти йдеш до цієї мети. Я вважаю, Андрій, ти все правильно говориш. Дякую. Дякую. Продолжаю пикировать. Есть. Всі будуть воювати дронами, а ми будемо всіх прикривати. Ще два питання, і будемо переходити до питань з залу. Перше питання, якщо ми вже по піснях. «Фортеця Бахмут» — це нетлінний шедевр чи крінж? На самом деле, на каждую музыку найдется своя аудитория. Для кого-то это кринж. Да, типу, посуді поряд з Слонюком. Да. Бляха. Это ж и впивичникам быть нормально, и так же само слушать «Фортеця Бахмут» тоже нормально. Добре, до більш цікавих, можливо, питань. Не знаю. Як вважаєте, як зробити українську... Почекай, про фортецю Бахмут, чого мене не питають? Не досказали, так. Якщо чесно, коли ти казав, що є топ-3, я чекав, що вона буде на першому місці. Ну, блін, бачиш, я забув про неї. То що, можна сказати про фортецю? Ну, хуйня. Но Вітя слушает. Як ви вважаєте, як зробити українську культуру світовим мейнстрімом? Як, наприклад, це зробили американці? Ви жартуєте зараз, чи ви серйозно? Таке питання є. Я всього лише реалізатор. Ти якось знаєш відповідь на це питання? Та я звідки знаю. Подивись на мене, я маргінал, блін. Це я. Ну, друзі, на мою думку, скромно, це англійська мова зробила мейнстрімом їх, естраду і все інше, а не якась частина американської чи англійської культури. Це все результат того, що світ почав говорити англійською, і все. Тут не треба нічого робити, взагалі не треба ні якихось здобутків. Ми збудуємо найбільшу статую, ми запишемо найкрутіший хіт, ми там ще щось, найбільший корабель захерачимо. Просто робіть класно свою справу, не парьтеся, ну і все. Це знайде відгук. Я хочу, щоб тут на екрані зараз позаду тебе німб був. Та я його ношу з собою, він в рюкзаку, я забув. І в мене і все є, німб, каже. Добре, давайте тоді про гарне. Кріденс є голосом війни во В'єтнамі. Як ви вважаєте, хто стане голосом цієї епохи? Фортеця Бахмут. Без патрон. Nord Division. Да, Nord Division. І ще б я додав гурт «Судно». Бо в мене от багато флешбеків, якраз перші там такі виїзди, якісь самі хардові, то вони якраз асоціюються із групою «Судно», гуртом «Судно». І дуже прикольні пісні. Особливо ще вчора тут було місто, коли ти проїжджаєш, дійсно розвалені, розбомблені міста і відчуваєш оцю просто біль і магію моменту. Тому. Дякую. Ми переходимо до питань з залу. Якщо є питання, то підіймайте руку, до вас підійде людина з мікрофоном. Добрый вечер, друзья. Вітаю. Добрий вечір. Меня зовут Денис, я командир русского добровольческого корпуса. У меня вопрос в первую очередь Бумбоксу и Ермаку. Парни, я думаю, что ни для кого не секрет, что основную часть своих доходов украинские поп-звезды, певцы, певицы зарабатывали все-таки в Москве и на российской эстраде. Как вы считаете, теперь будет сложно украинским певцам, да, раз этот рынок закрыт? Или он не закрыт? Или как вы смотрите на будущее украинской сцены с учетом того, что вот Россия теперь это вражеская территория? И второй вопрос у меня Сиджику. В приватных беседах ты часто рассказывал, что тебе очень нравится творчество Андрея Бессмертного. И на самом деле ты мечтал бы
с ним залететь на фит. Я вижу, что этого не было в вопросе, поэтому хотел бы, чтобы ты это прокомментировал. И, возможно, предложил Андрею фит прямо сегодня. Приватні розмови не такі вже і приватні, так? Андрій Безсмертний веде дистриб'юцію через мій кабінет, тому, братан, ми можемо домовитись відразу за фіт. Приємно познайомитись. Я не знав вас особисто. Якщо можна, потім потисну вам руку. З приводу ринків, популярності, грошей, ніхто ж не знав, що там орки. Ніхто ж не міг собі уявити, що така кількість людей з'їде з глузду і почне вбивати, гвалтувати, бомбити своїх колишніх сусідів, що твої слухачі почнуть намагатися тебе і твоїх дітей убити. В це неможливо було повірити. Питання було, чи бачу я і ті, хто працювали раніше в Раїсі, чи будемо ми там ще грати колись, і як це буде? Вы-то как раз, я думаю, на этот вопрос уже ответили. Вопрос в том, насколько вот сильно ослабнет украинская сцена, поп-сцена, не имея таких, да, скажем так, возможностей для заработка. Бачиш, наче, слава Богу, все добре. Нічого ж не... Да. Я думаю, що Андрій може підтвердити, і це вже аналітика багатьох дистриб'юторів музичних в нашій країні. Навпаки, з закриттям російського ринку дохід з музики виріс майже в 2 рази в українських музикантів. І це прекрасно. Але тут є нюанс. Там був концертний бізнес, да? І все, що було інтелектуальною власністю на території Росії, воно просто його крали. Ті люди, які там цим опікувалися. Маючи нормальний прозорий бізнес, тобі не обов'язково херачити по 140 концертів на рік, щоб заробити там, не знаю, своїй родині на щось, неважливо, прогодувати їх. Да? Ділючись там ще з кимось. Там ціла схема, да? Як промоутери однієї країни. По-друге, була цікава ситуація. Люди думали, що ми гастробайтери. Розумієш? Багато хто. І досі думають так, і ненавидять за це. Вони думають, що коли ти експортуєш якийсь товар, і він має попит на тому ринку, ти там робочі місця створюєш, а не забираєш гроші. Да? Ти приїздиш туди з тим, що є твоїм оригінальним продуктом, і люди, які співпрацюють з тобою, кого ти наймаєш на тій території, отримують зарплати за це. Розумієш? Це трошки різні речі. Це не ти приїздиш і кажеш, дайте мені роботу. Перше. Друге, щоб ви розуміли, відколи ринок музичний став прозорим, перша виплата авторських прав на території України перевисила в рази виплати за 10 років популярності, чи там скількись, 5 років популярності на 1/6 Суходолу. Ви можете собі це уявити. Що ми втратили врешті? А що ми виграли? І останнє, я бажаю дуже вам успіху в нашій спільній боротьбі. Спасибо большое. Дуже. Сиджик, вопрос тебе по поводу фита с Андреем. Насколько серьезно ты к этому готов? Это вообще у нас больная тема с Денисом. По поводу Андрея Бессмертного. Я думаю, тут больше возбуждает его эта тема. И сам Андрей Бессмертный тоже. И я предлагаю, Денис, нам сделать совместный трек с Андреем Бессмертным. Хотелось бы еще с Ялтой, но Ялта на базе уже. Дякую. Мене, якщо дозволите, в мене виникло таке питання, яке особисто мене цікавить. Зараз, я думаю, що ви бачили новини, що росіяни, коли дропають треки, вони залітають в Україні. І основна проблема в тому, що, по-перше, це культурний хаос, а по-друге, росіяни отримують бабки за прослуховування. Правильно? Це так працює? Так. А наскільки це морально етично, якщо український трек дропається на території Росії і слухається в Росії, і український артист отримує гроші за прослуховування з Росії? А тебе з'їдять з лайном. Ти маєш на увазі ком'юніті? Свої ж, так. А особисто моральне?
Ну, по ідеї, це непогано. І на початку великого вторгнення мені здавалося, що я протупив трошки. В плані того, що чеченські командири мали ресторани в Москві і з цього вели бойові дії свого часу. Якби були мудрішими, можна було би наплювати на те, що про тебе скажуть співвітчизники, заради того, щоб забезпечити в такий спосіб більше, ніж ти можеш. Але для цього треба було мати, по-перше, мудрість дуже сильну. По-друге, стійкість, я це називаю плащик, такий дощовик. Від своїх відрідних лайнокидів цього не сталося, слава Богу, тому що це був би адовий просто, ну, це прохід через пекло був би. Ну, тобто, бачиш, є плюси, є мінуси. А YouTube монетизується в Росії? Ні, ну можна було б привозити, знайти чоловіків, схожих на себе, вони б їздили, там співали. Ні, я не про те, я про те, що до сих пір я переконаний, що там і в мене слухають серце пацана, і в тебе вахтором. Багато чого, вони не монетизуються в Україну, це не повертається. Я ж кажу, що мало того, що ти не будеш заробляти з цього, тебе ще й з'їдять, скажуть, що ти. До мене була якась пред'ява цікава в інтернеті, мене вона зацікавила, тому що мені навіть хтось із моїх сказав, почитай, Андрюха, що ти козьол, скотина, тварь, тому що ти не грохнув всі свої російськомовні треки, які були випущені колись до війни. І ти такий, ну треба людині, мабуть, знайти і пояснити, що пішки б тоді довелося ходити на позицію підрозділу, довелося б цукорки випрошувати і так далі, і так далі. Ну, тобто, величезна кількість того, що ми маємо, як підрозділ, як загін, приходить в тому числі від авторських виплат. Да. І це дає змогу зберегти особовий склад, якби це пафосно не лунало. І я вважаю, що це ще потужна насправді і ПСО-кампанія. Тому що що таке творчість? Це людина закохується в свого там культурного наставника. Кумір, да. І він проживає з цією людиною якісь дуже щирі, дуже важливі моменти свого життя. Тобто у нього цілі періоди життя асоціюються з якоюсь піснею. І він до цієї людини ставиться особливо. І відповідно, коли ця людина потрапляє десь на нові якісь творчі продукти, вже в стані війни, в якій ми знаходимося, з боку росіян, я по своїй там аудиторії із Мордору прям потрапляв на коментарі, що, типу, про те, що я ніколи не піду воювати там в Україну. І це важливо. Тобто у них десь є асоціативний ряд з тим, що вони проживали з цими піснями період, вони розуміють, що ми абсолютно в правильній позиції, ми захищаємо свою батьківщину, ми реально просто в цей період боронимо найважливіше для нас, свої родини. І я бачу багато коментарів, коли росіяни пишуть, я не піду в Україну воювати, я поважаю Олександра, його там точку зору, його справи, і це російською, звісно, пишеться. І тому це теж важливий, якби, такий інструмент впливу на частину населення. Відповідно, можна батальйон, бригаду FPV-шками вбивати, а можна просто правильний меседж зробити. От в мене був випадок, коли мій фанат попав в полон. Типу, бачили це відео? Да. А чим закінчилась ця історія? Чим закінчилася ця історія? Ну нічого, я з ним просто поговорив. Історія була для мене дуже емоційна, тому що я загалом просто якби така досить добра людина. І я з ним коли зустрівся, знаєте, десь трошки воно слабіну дало, типу, тому що бачу, що людина бідолага, там, це класична оця історія російського життя, коли в житті піздець повний, знайти собі ще якісь приключення, щоб все закінчилось от полоном, коротше. Це от класика сучасної Росії. Відповідно, що? Подивилась купа людей, це все росіяни почали блокувати, тому що за першу добу там було 500-600 тисяч переглядів. Величезна частина росіян це побачила, почали писати, що
їм соромно за свою країну, що вони просять вибачення за те, що натворили їх там співвітчизники. Але купа долбойобів писало: Єрмака візьмемо в полон, там будемо питати, насилувати і все інше. Я думаю, ну добре, піду я пластид заряджати в боєприпас. Дякую. Добрий день, вечір. Я радий бачити вас всіх, тому що під вашу творчість ми з хлопцями в цю зиму варили буржуйки для 30-ї бригади. І під ваші пісні ми якраз таки і робили буржуйки. Ну, так. І головне питання таке: як ви після боячок чи так далі, ви розслабляєтесь в плані того, ну, не тільки що музику пишете, а ще й інші активності? Ну, типу як пасивний такий відпочинок. Дякую. Я думав, ви скажете, під які пісні ще можна варити буржуйки. Порадьте, будь ласка. Да, будь ласка, як ви після бойових розслабляєтесь, розвантажуєтесь? Це дивне питання, тому що це стало вже частиною життя невід'ємною. І ти, ну, типу, немає того, що ти там завантажений, розвантажений. Сплять всі, хавають, ржуть, женуть дурака. Ну, типу. Ну, во-первых, нужно понимать, что у солдата нет свободного времени. После позиции ты, когда приезжаешь, занимаешься, тоже там подготавливаешь быка, ты постоянно в какой-то суете находишься, у тебя война никогда не заканчивается. Ну, ты уже привык просто. Ну, вообще человек может привыкнуть до любой ситуации, до своей любой жизни может привыкнуть. Просто выспаться уже классно. Спасибо, я пошел дальше. Єрмак? По-перше, там вже майже рік, можна сказати, в мене тилова посада, тому що командир роти – це людина, яка в напрямку БПЛА відповідає за формування спроможностей. І мене, ну, якби, більше всього втомлює вже не бойова робота, тому що, ну, така посада, а втомлює іноді оця військова возня. І я думаю, військові тут присутні розуміють, про що я, бо це дійсно втомлює, коли є якісь речі, ти зустрічаєш згідно, відповідно, це все. І скажу так, на війні був якийсь драйв, були певні емоції, тобто ви десь там прикол якийсь тягнули, тобто десь там щось прилетіло, ви такі захисна реакція з посмішкою віджартуватись там. От. А тут просто прес постійний, типу. Тому є такі моменти, але от зараз з переходом якраз в 412-й полк в нас досить така сучасна якби структура. Мені це дуже подобається, тому що у нас там стратегічні сесії, ну тобто це більше нагадує вже бізнес-корпорацію. Добре. Дякую вам, до речі, за привід інтеграції. Якщо ви втомилися, енергетик двіж. Якщо хочете, до речі, у всіх є. Ну, раптом. Ні, ну я в ахуї від вашого маркетингу, якщо чесно. Я не очікував, що вже є енергетик. Так у вас так тримай. Ні, я серйозно, я не п'ю енергетиків, тому дякую. Наступне питання, будь ласка. Добрий день. Хотілося б вам, по-перше, подякувати за все, що ви зробили та робите. Також хотілося спитати, в яких моментах вам заважає саме ваша медійність? Зрозуміло, що вона допомагає збирати збори, там ще багато в чому. А в чому саме заважає? Я можу відповісти, тому що майже на кожен напрямок, де ти приїжджаєш, тебе люди впізнають, і це є небезпекою. У нас був випадок на Харківщині, коли ми жили групою на хаті. Ми з'їхали з хати і через тиждень туди прилетів шахет. Тобто хто здав, невідомо. Я там не сильно світився, намагався ніде не вилазити, але прямо перед переїздом на наступний напрямок я вийшов там в певному населеному пункті з дітьми в футбол пограти. От, і ми переїхали, і в хату, де ми жили, прилетів шахет і там розвалив ту хату. Ну, типу, добре, що там нікого не було, і ми з'їхали. І загалом це демаскує підрозділ. Тому медійні, відомі люди там на лінії фронту є всякі. Є як на Сході, на Півдні, там люди, які навпаки допомагають. Там в Бориславі, пам'ятаю, там просто один чоловік вийшов, нам там їжі насипав, почав виносити консервацію, а ми приїхали там з сусіднього дому політати.
І він такий, да я вам зараз там, і починає нести нам їжу. Я кажу, дякуємо вам, приємно, все. А буває таке, що дійсно є там зрадники, гниди різні, які потім розказують, де живуть хлопці, там на які позиції приїжджають, і потім хлопці гинуть, отримують там поранення. Тому така собі історія. Медійна особа на фронті, як добре для мотивації населення, але в справі іноді це стає перешкодою. Кажеш щось? Те ж саме питання, чи заважає вам ваша популярність? У меня и популярности нема еще пока. Я ж только начинаю. Ти вже медійна особа, ну окрім того, що тебе підйобують в підрозділі. Так а вот тут уж подъебывается. Он же специально этот вопрос задал по поводу Андрея Бессмертного. Андрій. Ну, треба петлять, звісно, да. Треба трошки ховатися. Не дуже добра виходить ситуація, коли на заправці, наприклад, підходять до тебе люди мирні, так званий мирняк, да? Підходять і просять сфоткатися з тобою. І ти знаєш, що ця людина взагалі не відбуває, вибачте, за мою французьку, дупля. І він просто зараз локацію шпагне і тут же це виставить кудись в Інстаграм і так далі. І ці працівниці цієї заправки, яка там, наприклад, там від лінії фронту, ну там в 20 кілометрах, скажімо, там, чи в 30, вони будуть в небезпеці через те, що ти такий красивий, класний, типу, нафанфаронився і з дівчатами сфоткався. Інша сторона цієї монети, вони думають, ну, скотіна, тварі, один раз попросила за все своє життя сфоткатись, і він мене оце послав, може, я не красива, там, чи що, ну, розумієте? Да. І от це, або я тут з дитиною, хоч з дитиною сфотографуйтеся, і ти не будеш людям пояснювати, що ти на роботі, в формі, що ну, це не гарно. Ну, є безпекові певні речі, особливо, якщо ви приїздите кудись постійно. Да, там є якісь місця, там, ну не знаю, це не під стелею фотка. Це... Я розумію. Якщо ви виробник балаклав, напишіть нам. Балаклави ще більше, до речі, впізнаваність дають, ніж їх відсутність. Я погоджуюсь. Зараз, от коли я бачу людей Серйозно? В балаклавах, які там інтерв'ю дають і все, ну це вже, мені здається, не серйозно, тому що системи асінт, технології, ну вже настільки легко вичислити, хто там під балаклавою, це все рівно, що зараз ми б отак сиділи і говорили. Типу, ви нас не впізнали, ніхто? Ну, є певні фахівці, які це доречно, да? Які не повинні світитися. Тут цікаво, знаєш, що підняли питання дуже цікаве взагалі про медійних людей, які чітко свою позицію висловили, і вони не просто на цьому, як хтось каже, там спіарились, чи там збори в них виросли. Люди в такий спосіб, на жаль, підставили своє життя і здоров'я в тилу, в першу чергу, під загрозу ворожу. Я не намагаюся набивати бали ніякі. От, наприклад, ви знаєте, що нещодавно було скоєно замах на журналіста дуже відомого. Його вдарили ножем. Тут питання вже до нашої держави. Давайте якось вирішувати закон про короткоствол, хоча б навіть із цього. Так, я абсолютно підтримую. Я вважаю, що ми заходимо в довготривалу війну і люди мають мати захист, тому що зараз почнеться робота російських спецслужб, підриви, знищення. Вона йде. Ну, да, і тому я так само підтримую абсолютно кожному по короткому. Ми це все на TikTok і наріжемо на місяць. Віть, чи заважає тобі медійність? Бляха-муха. Ні, ну, типу, коротше, просто я про один випадок розкажу. Це, типу, чуваки, типу, з мого взвода, типу, ходили на позицію і, типу, ну, на ту саму позицію, типу, там мій розрахунок мав іти, типу, там через там пару днів. Ну, там, на наступний день, типу. І, типу, пацани переді мною йшли, типу, і приїжджають, і розказують мені історію, що вони заходять, типу, там, ну, на позицію. І чуваки, там, піхота, яка сиділа на тих позиціях, типу, обговорювали, казали, та Вітя Розовий, та, блядь, лох.
Це пішов, блядь, сука, познімався нахуй. Тіктокери. Да, тіктоки познімав, ми бля, тіктокери. хайпує, бля, піариться на війні, нахуй. Да. Дякую вам за питання. Наступне питання, будь ласка. Питання. Так як музика і творчість, вона дуже щільно пов'язана з становкою нації, і ви пишете музику, яка допомагає там українцям в якийсь певний період прийти, можливо, до якихось питань. Можливо, ви можете порадити, як можна підвищити культуру між військовими та цивільними, щоб цивільні більше розуміли вас. Ну, що їм треба донести цивільним людям? Можливо, якісь меседжі? Ну, типу, 3 роки доносяться меседжі. І мені здається, що, типу, найкращі меседжі донеслися в лютому 22-го. Навіть для тих, хто не прийняв меседжі в 2014 році. Буде дуже дивно, якщо військові такі: стоп, війна, ми хочемо з усіма поговорити. Ну так не вийде. Треба, щоб люди просто роздуплилися. Інакше нічого не буде. Просто теж питання. Уявіть собі, просто під час війни, якщо ну таке не було можливо, мені здається, там раніше. Під час війни військові підрозділи, бригади роблять контент і думають про те, як комунікувати, і як розважати, як збирати, і в них ще є фронт. Це, мені здається, достатньо забагато вже для цивільних, для всіх. Добрий день. Я просто хочу сказати Андрію дякую. Типу, за його трек, який він переспівав «Червона калина», та за його, в принципі, треки, які він випускав, вони не дали сойти з ума в плену, коротше. Спасибо. Дякую. Добрий день. Нещодавно був інфопривід з приводу топ-1 Apple Music. Там була башкірська виконавиця. І питання заключається в тому, що Роман Грищук в дописі висловив свою позицію в тому, що ця виконавиця, те, що вона топ-1 Apple Music, це більше проблема для диктатури Російської імперії. І саме тому це висміюється в їхніх новинах. Цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу, чи якось солідарні, чи більше проти. Дякую. Тобі є до цього якась справа? Мені пофіг. Я, чесно, якби ЗМІ не говорили, я б навіть в той топ Apple Music не зайшов і не знав, що вони там на першому місці, якщо чесно. Друзі, у нас є свій інформаційний простір, у нас є мільйон своїх проблем. Всі галузі нашого життя, вони зосереджені зараз тут, на території нашої країни, частина якої, на жаль, окупована. Яка нам нахер справа? Хто у них там, що у них там, що Ні, там? людина каже про те, що цей трек в українському чарті був на першому місці. Це... До речі, посунув тебе, Андрю. Прикинь. Як я житиму з цим тепер, я не знаю. Башкіри дали, да? Яка різниця? Ну, чесно, вам справді до цього, вам це важливо? Я не розумію. Ну, типу... Дивіться, я все ж таки вважаю, що це погана ситуація для нашої нації, що ми погано фільтруємо контент, який ми споживаємо, тому що там дійсно один із учасників цієї групи відкрито підтримує СВО. От, і звісно, що російська пропаганда і російська медіамашина викрутить це зовсім не так, що башкірська культура розвалює Російську імперію. Тому вважаю, що це все ж таки погане явище, але не знаю, от за цей весь останній час з'являлися такі всякі кончені явища, і вийшла пісня Саші Чемерова «Місто наречених». Я послухав, я просто на вулиці випадково її включив, і я стояв на вулиці, от реально ледь не плакав. Вона про дівчаток наших, які втратили своє кохання життя на війні. І от я зайшов в цей чат Apple Music, блядь, і не побачив там цієї пісні. Оце мені було боляче, оце справді. Тому що це те, що ми проживаємо, це те, що стосується просто мільйонів родин і мільйонів нестворених українських родин. Оце мені було дійсно от сумно. Дякую. Наступне питання, будь ласка. Да, є в першому ряді руки і є з цього боку. Ей, блядь. А може би я теж хотів щось сказати? А ти дивився на мене так, ніби в тебе нема чого сказати. Ага, блядь. Да, кажи, вибач. Ну дивись, ну мені теж обідно. Типа дивись.
Бля, башкіри, скільки там, мільйони прослуховувань мають. А курва мать, блядь, 2. Мама і я сам послухав, блядь. Ну, обідно, блін. Тобі треба увірватися просто в простір знову, музичний. Подумай над цим. Що? Говориш? Малесенькі долоньки топ, кажуть. О, бачиш? От і три перегляди. Прослуховування було. Добрий вечір. Велика подяка і респект вам. Я хотів спитати про музику, таке питання. Зараз є багато іноземців, які воюють за Україну. Я зараз свідчу тему з башкірів на таких людей, як, наприклад, колумбійці, сотні, може навіть тисячі колумбійців воюють за Україну. Є американці, я особисто знаю на одного американця, який воює. Там є там грузини, є білоруси, але перших двох категорій число зростає. Бо багато іспаномовних і багато англомовних. І питання в мене два. Перше, може за ці 3,5 роки вже є якісь виконавці іспанської мови чи там англійської мови, які воювали за Україну, які варті уваги? Бо я просто не знаю, навіть мені складно якось згадати пісню англійською або іспанською, а іспанці вони там люблять музику там і все таке. А друге питання це, а не думали ви там якби спробувати заспівати от на цю аудиторію? Ну може якось там якісь прийде натхнення спробувати там якось по-іспанському або на англійську. От. Дякую. Мені вдалося записати за ці 3 роки 2 пісні по 4 хвилини. Думок про, а чи не могли б ви записати там щось, чи там. Це класне було б інтерв'ю в мирний час. І класно було б розповідати, так якби ми жили життям шоу-бізнесовим там, чи творчим. На сьогоднішній день, чи є там виконавці серед пацанів, які приїхали боронити нас, і чи вони записуються? Ну, не знаю. Стане пісня їх популярна іспанською, якщо вони існують взагалі. Ну, ми дізнаємось про це. На сьогоднішній день те життя чудове, яке було до війни, воно лишилось. У декого взагалі не лишилось, бо вони служать. У декого, як у мене, наприклад, воно перетворилося на 2 місяці на рік, один навесні, один восени, коли трошки рівняється кукуха, і ти намагаєшся все збити в кучу швидко так хоч що-небудь, що там було, щоб не впадали збори. Ти не думаєш так, що ми зараз тут, зараз запишемо щось якоюсь мовою. Все, на жаль, спустилося до вашої волі і вашої, я маю на увазі людей, слухачів всіх, і вашого бажання підтримувати військо в такий спосіб. Не тільки в спосіб концертів, а будь-який спосіб будь-якого контенту, який направлений на те, щоб допомогти відбитися від цих дебілів. Да? І особисто для мене це перетворилося вже не на шоу-бізнес і не на творчість, а на просто можливість людям побути разом, відчути себе єдиним цілим і на 1,5-2 години не бачити цих новин їбанутих на всю голову про те, як ракетами розстрілюють дітей. Ось про що. Які там плани творчі, хто там чим мав би записатись, якою мовою, вийти на якийсь більший рівень. Це щось із післявоєнного. Ну, це щось із такогось із Марсу. Коротше, ми таких не знаємо просто. Він тягне на себе твоє покривало, братан, бачиш? Я хочу записати іспанську пісню. Давай. Там в мене вже є, типу, от є перший рядок, і от другий, я не можу там додумати його. Коротше, там буде отако. Гіганте. І от, блядь, другий не можу ніяк додумати. Може допоможете, типу. Я би брав Корасон одразу. Без Корасона не буде нічого хорошого. Блін, і от я так і думав. Інтуїція все-таки в мене є. Дякую вам. Наступне питання, будь ласка. Доброго дня, радий вас всіх бачити. Я також трошечки творча людина. Я начальник оркестру морської піхоти. Ми були в Маріуполі. Красавчик. Дуже приємно. Да, буквально півроку тому відкинувся з тих підарів. І питання до вас, пан Єрмак. Як взагалі
ви ставитесь до пана Вадима Сухаревського, бо я про це особисто знаю також, до Борсука. Я знаю, для мене він крута людина. Просто цікаво чисто ваша думка. Я знаю, що ви точно так же скажете, а можливо щось іще цікавіше. Я скажу, що це легендарна людина, яка розпочала цю війну, і я щиро вірю, що він дуже посприяє тому, щоб закінчити цю війну. Тому я познайомився з цією людиною в Новогродівці на війні. Ми почали говорити про безпілотні системи, про їх важливість. І так нас доля звела. Ми вже рік працюємо, поважаємо один одного. Тільки можу хороше говорити про цю людину, з якою приємно працювати, бо в нього є і компетенція, і загалом певна така людська чарівність. Він дуже поважає людей і це підкупає, скажімо так. Це круто, це дійсно круто. Я також його дійсно теж так поважаю. От. До речі, пісні Boombox і ваші пісні у мене в тачці постійно грають. А до вас, вас ще поки я не знаю, бо пропустив певні моменти, просто був зайнятий. У Віті класні пісні, курва мать. Я ж кажу, 2,5 роки проїбав трохи життя, то не вийшло. А до вас чисто так, щоб градус різнобаврити. Скажи, будь ласка, як ви той, бляха, кубок поділили з тою Стояновкою? Поділили Стояновку? Кубок. Та, бля, то ж цигани, вони спіздили все. Хорош. Все, дякую. Дякую вам. Хлопці, добрий вечір. Питання для всіх, якщо можна. Зараз багато українців відчувають дуже великий спектр емоцій. І я саме у вас хочу запитати про таку емоцію, як сльози. Якщо ця емоція присутня у вас, то коли і що виникло, щоб ця емоція відбулася у вас? І питання до Віктора. Скажи, будь ласка, час від часу виникають бажання повернутися на Констаху, в Око, випити кави? Да, типу, в Констаху, да хер його знає. В Бахмут можна. Там нормально було. А ладно, блин. Красавчик. Що ви про сльози там питали? Крокодилячі бувають, звісно, сльози. Якщо хочеться дуже дівчині сподобатись, а вона твої пісні не любить, ти кажеш, я так воював і сльозину крупну. Бамс. З правого ока. Якщо без жартів, то багато сльози, здається, втратили ті, хто не отримав досвід свій перший тільки в 22-му році. Ми навіть говорили про це з побратимами. Ну так, просто випоржач, типу, а ти коли плакав там в останній раз? Типу, здається, в перший місяць, коли перший там гарячий десь душ був чи щось, і типу, щось розмазало один раз. Нічого в тому стидного немає. А відтоді, мабуть, і закінчились сльози. Кажуть, з віком ще сльози, стають хлопці більш сентиментальними. Це коли репродуктивна функція падає. Попався? Плачу. Ні, типу, не плачуть, тому що, знаєте, оця хуйня, типу, коли там чоловік плаче, все, блядь, підар. А, точно. А це гей. Гей. Why are you gay? Та ні, я насправді, типу, останній раз, плакав, оце я пам'ятаю, типу, коли, був цей Махач, типу, піздились, типу, Карпати проти Чорноморця, і, Чорноморець дав пізди нам, типу, Карпатам. І тоді от я останній раз в житті плакав. Зараз, так. Да. Але це не з тим пов'язано. Ти вже сказав, з чим це пов'язано. Дякую. Давайте зробимо так. Ми вже 2 години, тому давайте останні 5 питань. Якщо у вас прям супер цікаве питання. Якщо питання не цікаве, на мою суб'єктивну думку, 1000 гривень донату. Згодні? Супер, будь ласка. 5 цікавих питань. У них заготована людина сказала так, я помітив. Питання наступне. Чому, якщо ми мали першість в використанні FPV-дронів, так, то першість в використанні оптики отримали кацапи? І чому зараз у нас мало бригад, які обізнані, що, як, чому і де цьому навчають? Саме про оптику? Оптоволокно. Дивіться, все дуже просто, тому що логістичне плече з Китаєм у Росії дуже просте. Якщо ми тут завозимо, у нас є мита на комплектуючі, і це потрібно, процес логістики дуже складний, то у них просто фурами вночі возиться все. Оптика плюс Китай – це союзник Росії. Відповідно, в Китаї все, що з'являється, вони відразу це передають росіянам.
А Китай, я вам скажу, зараз, не на мою суб'єктивну, мені здається, на об'єктивну думку багатьох обізнаних людей, зараз лідери по безпілотному напрямку. І вони на Росії обкатують все, що працює, не працює. Добре, тому чому тоді у нас так мало навчають літати на оптиці? Адже вона в Україну також заїжджає. Та ні, нормально навчають, просто через оце логістичне плече, що ми завозимо, Бог зна як, Бог зна іноді як у нас відбуваються трансформації. Про оптику особисто я там кричав на найвищому рівні вже дуже давно, про те, що оптоволокно зараз врятує взагалі лінію фронту. Чому? Тому що ворог постійно еволюціонує, створює потужні реп-системи, і оце постійне бігання наше по каналам, по частотам, воно не завжди спрацьовує. Відповідно, оптика – це дійсно річ, яка зараз врятує лінію фронту, і всі, в принципі, це розуміють, пропагують і розвивають цей напрямок на тактичному рівні. Дякую вам. Наступне питання, будь ласка. По-перше, я хотів би сказати, сьогодні вже відмічали Безсмертного і Nord Division, як була одна з рядків в гурту Nord Division. Респект всім, хто з музою, ПТСР-синдромом по життю закований. Ну, це вам, хлопці. Також стосовно того, кому ще хотів би передати привіт, сьогодні їх не згадували, це 1032, це Silver Squad, це Rebus і це Fuck Famous Group, тому що я їх слухаю, я хотів би, щоб про них почули інші люди. Хто не чув реальні шутери, послухайте, як мінімум куплет Loco Flamer сподобається багатьом, в цьому я певен. А питання в мене наступне. Як треба виховувати молоде покоління, щоб після прильоту по Сумах в центрі міста Києва, в столиці, з колонки не звучала російська музика? Дякую за увагу. Ми повинні вам, пане, відповісти, що має статися ще більш жахливого, щоб люди зрозуміли, що це є ворожа, що ворог з того отримує гроші і на це витрачають на набої. Якщо нам не вдається це донести руками, вже, мабуть, щось ми робимо не так. А ось що? Самим хотілося б дізнатися відповідь на це питання. Величезна кількість людей не є свідомими, на жаль. Це просто населення. А є люди, які вважають цю країну своєю і себе частиною цієї країни. Вони намагаються щось змінити, наприклад, захистити, не знаю, збудувати і так далі, і так далі. Це ж все логічно. По статистиці це певний відсоток людей в будь-якій країні. Від того, що ми з вами будемо про це говорити, може щось і зміниться. Але вплинути в силовий спосіб на це не вийде, тому що це будуть репресії. Розумієте? Я не знаю, як з цим боротися. Або люди це усвідомлюють, або це зі школи, з дитсадочка, батьки вдома пояснять і навчать, або ніяк. Ви не можете вийти на двір і бити людей за те, що вони говорять російською. Це просто контрпродуктивно. Але те, що ви порадили декілька гуртів зараз українських, ви зробили невеличкий крок для, можливо, хтось дійсно так, точно. Прийде додому і знайде собі щось класне, цікаве в Україні, не буде слухати російське. Хоча я не думаю, що тут людей є. Хто слухає російське? Бачите. Добре, дякую вам. Наступне питання. Вітаю. Вітаю. Я, по-перше, хочу подякувати вам за шлях, який ви обираєте. А по-друге, моє питання зросло, завдячуючи цьому хлопцю, тому що я є частиною молодіжної організації «Центурія», яка саме займається розвитком націоналістичної молоді. І це робиться лояльно, саме через те, що ви говорили. Я доєдналася до організації, мене запросили, і мене там багато чому навчили. Тобто я володію деякими знаннями з тактичної медицини, тому що є легіонери організації, які викладають це. Я знаю деякі навички з тактики, і я допомагаю нашій армії, завдячуючи цим людям, які є. Це бійці 3-ї окремої штурмової бригади, і не тільки її, які виховують молодь, які її розвивають. І як ви думаєте, якби про організацію висвітлювали медійні люди, і якби вони доєднувалися до неї, чи б було більше свідомої молоді в нашій країні, яка б після обстрілу не вмикала російський гімн посеред міста Києва? Дякую. Дякую.
А ці медійні люди, про яких ми говоримо, вони з нами в одному залі? Якби, типу, люди висвітлювали молодіжні організації, якби їх показували на медійний простір зсередини, про те, як розвивається молодь, чим вона займається, можливо, свідомої молоді, яка б хотіла доєднатися, було б набагато більше. Це так не працює. Ви думаєте? Да, я так думаю. Це як молодий артист, який хоче записатись з кимось більш знаним. І думаю, що це дасть йому квиток в популярність, в піс. Якщо вас будуть висвітлювати просто через те, що ви існуєте, і ви такі хороші, так не буде. Ви самі собі мускули свої напрацюєте, і ви своїми справами дійдете до того, до чого ви прагнете. Не поспішайте, просто спокійно працюйте. Ніхто вас, те, що ви спонукаєте якихось уявних, медійних людей розвивати вашу молодіжну організацію, уявіть собі, яка кількість дуже важливих і дуже-дуже непересічних подій відбувається кожен день. І в що це перетвориться? Існує собі людина, вона собі живе, пише пісні, робить якусь або там картини малює, давайте не про музикантів. І тут їй кажуть, ти винен в тому, що ти не репостиш молодіжну організацію. Якби ти її репостив, може у нас би молодь і не слухали би гімн. Ні. Моє питання не було саме пов'язане з цим. Я просто кажу не конкретно про цю організацію, а якби просто це більше висвітлювалось про розвиток молоді. Краще. От, я це питання саме. Так, перше. Ні, насправді давайте висловимо слова поваги. Повага молодому поколінню. Да. Це не ржач. Да. Повага, максимальна повага. До речі, для всіх, кому ще немає 18 років, навіть якщо вам є 18 років, є така організація «Центурія». Дуже раджу доєднатися до цієї організації. І вона достатньо відома. Стосовно ще вашого питання, в мене є знайома, з якою ми нещодавно спілкувалися, і я коли згадав про 3-ю штурмову бригаду, вона така, хто це? Вона не бачить бордів, вона не бачить реклами. У людини, абсолютно обмежений кругозір. Я думаю, що всіх помітять, коли це зможе статися. Давайте, будь ласка, 2 останніх питання. Давайте після вас 2 останніх питання, якщо не цікаво, вже 5 тисяч гривень буде. Я хочу бабки зробити. Окей, всім доброго дня. Питання до вас. Ви всі творчі люди, ви зробили собі ім'я до повномасштабного вторгнення, ви вивчали менеджерські процеси, структурні якісь процеси. Як це допомогло при службі в ваших підрозділах? Безпосередньо, я думаю, що пан Олександр і Січ, як офіцери, можливо, це застосовували. Можливо, ви на своєму рівні це застосовували. І випливаюче питання, чи використовуєте ви або з вами в підрозділах After Action Review, і як це допомагає покращувати ваш підрозділ в межах своєї компетентності і функціональності? Я можу відповісти, насправді, мій музичний бізнес на фоні військової справи, яку зараз ми робимо, це був якийсь ФОП. На фоні того, до якої корпорації зараз ми розростаємось, військової, ефективної, де міряється все, коефіцієнти ураження, After Action Review – це взагалі база. Тобто у нас настільки відчутно зростають показники, коли відбувається After Action Review, тому що це обов'язок робити кожному підрозділу. Для мене це маркер взагалі, чи у підрозділа щось вийде. Тому що After Action Review – це така, якби натівська красива фраза, да, але по факту це в народі аналіз. Якщо людина в своєму житті робить аналіз і робить правильні висновки з певних ситуацій, відразу буде результат. У нас нещодавно була така ситуація, ми там працювали, і дзвонить мій заступник, він командир по бойовій, і він каже: Саня, я зараз просто тут все життя залишу, всі нерви, тому що це піздець якийсь. Він на наступний день провів After Action Review, наступну ніч просто пішла робота так, що відразу всі зібралися, проаналізували свої помилки, де зайві емоції, де зайві рухи. І тому це, звісно, база. І це дійсно, я на початку казав, що армія дуже багато чого навчила мене, те, що я навпаки не вмів в цивільному житті. Тобто в мене в цивільному житті там працювало в команді 4-5 людей, і всі інші на фрілансі. Тобто знімаєш кліп, ти всіх запрошуєш там на фріланс. І тут, коли зараз в мене в підпорядкуванні вже під 100 побратимів, це зовсім інший рівень
менеджменту, комунікації, дипломатії надзвичайно важливо. Люди вигорають, ти маєш правильні слова підібрати. Це для мене так само виклик навчатися цьому. Тому армія дійсно навчає дуже багато крутих речей. Я дізнався в армії від прогресивних представників війська, тому навпаки, я розумію, що колись, можливо, буде такий шанс повернутися там в творчість, то я якраз з війська принесу дуже багато корисних речей, які допоможуть мені, можливо, правильніше будувати свої процеси в цивільному житті. Дякую. І я, до речі, хочу сказати, що якщо говорити про американську армію, то дуже багато представників потужних корпорацій якраз вихідці із війська, тому що ти там проходиш певний шлях, який потім в цивільному житті ти знаєш, як примінити і масштабувати там свою справу. Сіджик, Андрій, щось додасте? Я думаю, достатньо. Так, останнє питання. Бляха! Да. Ти проводиш аналіз дій? Ну, бляха. Дивись, я, коротше, коли був, на війні, коли воював війну, коротше, мені командир завжди, він там казав, блядь, обережно, там, не висовуйся, коротше. Я думав, блядь, сука, хулі він не дає мені воювати, нормально. І от зараз я проводжу екшн-рев'ю якраз. Який же ти крутий, це просто капець. Коротше, довіряйте командирам своїм. Друзі, останнє питання. Хотів перше питання запитати саме Ярмака. Що саме вас спонукнуло стати до війська? Я просто з 12 років бачив всі ваші серіали, на ваших треках ріс. І пам'ятаю, що там «Стольний град» у вас була група, і пам'ятаю ці треки, що це було нейтрально до війни. Але саме під час повномасштабного вторгнення ви вирішили стати до війська, за що вам повага і від моїх хлопців, і від нас. Дякую. Друге питання до Віктора Розова. Як ви відноситесь до Потапа? І питання до Сіджика. Братанку, чи будуть треки державною? Дякую за увагу. Друже, я не знаю, як це пояснити. Я просто люблю свою країну, і коли в часи АТО я шукав десь в собі там відверто сили, хоробрість, виховував себе до цього кроку, то коли повномасштабка почалась, я вже просто свідомо дійшов до того, що це точно моя справа, моя війна. Тут нема що обговорювати. Просто сотні тисяч козаків стали в перший день захищати свою країну, тому, не знаю, вважаю, що це так мало бути. Дякую. Вітя, питання про Потапа. Так, дивіться. Так, Потап, по-перше, дуже крутий чувак. Оце, ви ж бачили, чи ні? Інтерв'ю його. Бо, я не бачив, я бачив тільки відривки, там, рілси попадали. Все. Потап, він ж, зустрів війну в Мадриді. Що вже, я не знаю, просто жахіття, в якому, я просто навіть не можу уявити, як, можна в такому жахітті опинитись, коротше. І він приїхав в Україну, одразу вступив в ТРО. Він патрулював. Вам не цікаво, ви не дивились. А я продивився все. Не поняв, потім ще 12 разів продивився. Коротше, і Потап був в ТРО, він патрулював вулиці, а тоді ж, пам'ятаєте, тоді ДРГ ходили, і вони навіть малювали, на асфальті мітки ставили, щоб бомби туди скидати. І, коротше, Потап потрапив в дуже жорсткий заміс, і, коротше, у нього ПТСР хапнув. І він навіть з Рікі Мартіном мав їздити на концерти. Але Рікі Мартін потім подумав, що його нахуй. І не їздив з Потапом. Тому... Ні, ще не хлопайте, подождіть. Я ще довго буду розказувати. Тому Потап, на мій погляд, довбойоб.
Ну, я від себе хочу сказати, що наскільки еволюціонувала наша нація, буквально ще перед повномасштабкою Потап реально був зірка. Ну, тобто, Потап – це людина, якому в 19-му році президент першому дав якогось там заслуженого чи народного артиста України. Це людина, яка формувала нам культурний простір. І нещодавно я попав в Фейсбуці на якийсь шматок відео, хтось виклав, як він там виступає в якомусь румунському ресторані. І це піздець. Ну, типу, не шукайте цього. Але це жах. Ти так закинув зараз цікавість. Але це такий жах просто, що це найгірше, що може статись з людиною. Бач, ти плаваєш в темі, то не румунський. То не румунський був ресторан, то в Іспанії, блін. Румунський ресторан в Іспанії, що вони? Не можуть таке зробити? Ну так, та легендарна румунська кухня, блін, там всі іспанці в захваті від неї. Сиджик. Там сегодня говорили за Silver Sклад. Будем делать сначала пару треков Silver Sклад. Кто не знает, того послушайте, действительно достойный сын своей краины. Да, Silver Sклад, Ребус, здесь 32. Да, это действительно на уровне с Nord Division, я уже считаю. Да. Эти парни знают, о чем читают. Так же самое, как и Nord Division. Чтобы что-то написать, нужно сначала это прожить. Если уже, как мы говорили сегодня за войну, то, что мы пишем и читаем. А альбом на украинской мове уже пишется. Хто вам, сука, сказав, що ми